В день другої селекторної наради до обласної державної адміністрації з'їхалися всі голови адміністрацій районних та представники місцевих автодорів. Суттєвих скарг на організацію заходів по боротьбі зі стихією не мали. Висловили готовність працювати злагоджено та простягати один одному руку допомоги у разі необхідності. На сьогоднішній день в області розроблена єдина схема перекриття основних магістралей. Дорожні служби-рятувальники, що працюють, як то кажуть, безпосередньо в полі, будуть сигналізувати про замети в облавтодор. Якщо проблема не усунена протягом години, облавтодорівці за узгодженням з Укртрансбезпекою та Укравтодором трасу перекривають разом із поліцейськими. Втім, правоохоронці поскаржилися на нестачу кадрів у зв'язку з реорганізацією структури та попросили голів районів прислати на підмогу добровольців. У нас сотрудників, які забезпечивают безопасность дорожного руху в районах по одному, по два человека. И понятно, если мы начнем перекрывать, если это затянется больше, чем на час, там, если еще и засыпят, то они однозначно будут два дня, три, ну я имею в виду суток, нести службу. Перекриття шляхів не стане для миколаївців неприємним сюрпризом. В'ячеслав Бонь каже, всі місцеві засоби масової інформації розмістили відповідне попередження в ефірах та на інтернет-сайтах. В цьому плані спрацювали на диво оперативно. Мені вже вчора кілька моїх знайомих дзвонило, тому що хтось повертається з командировки, хтось завтра, там, не завтра, 7-8 улітає із Одеси. Да, там. У всякому випадку люди, звісно, перекроють дороги, нікуди вони не денуться. Але люди, як мінімум, можуть спланувати свою діяльність. І хтось вже мені сказав, спасибо, я задержусь в командировці краще на 1-2 дня. Либо зарані вийду, переночую в Одесі, але, у всякому випадку, успію на самоліт. Голови районних адміністрацій запевнили обласне керівництво. Напередодні наради провели засідання оперативного штабу та підготували снігоприбиральну техніку та пальне. В розпорядженні ЮДЕТ, яке обслуговує дороги в Арбузинському районі, сконцентровано 13 одиниць техніки снігоуборочної. Окрім того, на договірних засадах між Миколаївським облавтодором і керівниками підприємств залучено також 15 одиниць важкої техніки. Як і очікувалося, проблема може виникнути з виїздом на траси фермерської техніки. Деякі райавтодори не уклали з аграріями угод на надання відповідних послуг, пославшись на те, що цю роботу мав виконати автодор обласний. Працювати ж за власний кошт приватні підприємці тепер не обіцяють. В'ячеслав Бонь був категоричним. Якщо виявиться, що фермер не вивів техніку на боротьбу зі стихією через зволікання дорожників, в службі автодоріг полетять голови. Если вас не устраивает начальник райавтодора, проводите кадровую политику. А вот это толкание мне, когда мне начинает там райавтодор рассказывать что-то про облавтодор, мне это не интересно. Передо мной отвечает руководитель облавтодора и руководитель перед администрацией службы автомобильных дорог. А структурные подразделения, они отвечают перед своим руководителем. Я так завтра буду с каждым отдельным трактористом разговаривать. При всем моем уважении к трактористам, есть вертикаль, которая, ну, есть схема работы, которая там десятилетиями выстроена. Еще раз говорю, кадровая политика, особое внимание. Загалом учасники наради залишилися своєю підготовкою до зимової ходилиці задоволеними. А от наскільки слова відповідають дійсності, ми дізнаємося вже цими вихідними. Лариса Євсєєва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».